не лишають напризволяще потерпілих від ворожої атаки 26 серпня. Із резервного фонду бюджету виділять кошти на оренду житла потерпілим, які фактично лишилися без даху над головою. Грошову допомогу отримає і родина загиблого від російської атаки. А щоб у громаді було безпечніше, встановлюють місцеву автоматизовану систему оповіщення, аби сигнал тривоги чули всі. Внаслідок ворожої російської атаки 26 серпня було пошкоджено багатоквартирний будинок на проспекті Відродження, об'єкт інфраструктури та приватний будинок. Мешканців щонайменше 10 квартир відселили із понищених осель. Із резервного фонду бюджету громади Луцька виділили 14 мільйонів гривень на ліквідацію наслідків ворожого обстрілу. На черговому ж виконкомі проголосували, до 10 тисяч гривень щомісяця отримуватимуть всі, хто лишились без даху над головою і змушені орендувати житло. Було прийнято рішення щодо виділення в районі 10 тисяч гривень щомісяця на кожну квартиру, яка постраждала, для того, щоб вони мали можливість, мешканці цієї квартири, орендувати житло для проживання до моменту відновлення житла, яке було пошкоджено внаслідок атаки. Чого в сумі до 10 тисяч гривень буде залежати від того, як буде підписаний договір на оренду житла мешканцями постраждалих будівель. Якщо договір буде в сумі, яка буде менше 10 тисяч гривень, відповідно, буде відшкодовуватися менше, ніж 10 тисяч гривень. На жаль, не обійшлося і без жертв. П'ятеро людей отримали травми і були госпіталізовані. Один мешканець громади Луцька загинув. Його родині виділили грошову компенсацію. Було прийнято рішення виділити сім'ї загиблого для підтримки 200 тисяч гривень. Сюди входить і здійснення поховання, і всі решта витрати, які понесла родина. Нині через постійні обстріли ворога ніде в Україні не можна почуватися у безпеці. Саме тому, а ще через постанову Кабміну, не було іншого виходу, як встановити місцеву автоматизовану систему централізованого оповіщення. Прийнята постанова Кабінету міністрів України, яка фактично зобов'язує громади впроваджувати свої автономні системи оповіщення. Сьогодні в Луцьку, в принципі, в цілому в області працює ще стара радянська система оповіщення. Дуже часто виходить з ладу окремі сирени в окремих мікрорайонах, на що ми отримуємо скарги мешканців. У зв'язку з цим і на виконання цієї постанови Кабінету міністрів прийнято рішення Ради оборони області про необхідність впровадження місцевої автоматизованої системи оповіщення. Є проблема також з запчастинами до цих існуючих сирен, тому що вони всі російського виробництва. Запчастини купити неможливо. Ті працівники, які ремонтують, викручується ситуація, але це є тимчасове рішення. На виконкомі проголосували за затвердження проєктно-кошторисної документації системи. Мер Луцька додав, вже оголосили закупівлю і є підрядник, який займається виконанням робіт. Будівництво планують завершити у грудні. Сигнал тривоги буде добре чути не лише у Луцьку, а й у селах громади. Повідомлятиметься про всі види загроз, а ще система працюватиме навіть у блекаути. Ця система нам дасть можливість повідомляти, не дай Боже, про якісь загрози хімічного характеру. Вона має можливість працювати в умовах повного блекауту, тобто якщо немає взагалі електроенергії, вона зберігає можливість передавати сигнал тривоги, вона буде працювати, тому що буде встановлено на кожній сирені автономне живлення. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.